Фермер Михайло Звіришин показує свій розбитий ангар в Партизанському, який постраждав внаслідок російських обстрілів. Каже, коли почались активні бойові дії, виїхав разом з сім'єю, а після повернення був вражений руйнуваннями та збитками. То 200 тонн пшениці згоріло і 250 тонн подсолнуха згоріло в нас. 60 тонн удобрення було, теж так само роз десь приблизно тонн 10 украли, вивезли місцеві, а остальне згоріло. Удобрення, горюче згоріло у нас, 25 кубов соляри згоріло, 2 тонни масла згоріло, цього дізельного. Ну, повністю були обезпечені на сезон. Каже, з наявних 2000 гектарів землі нині може обробляти лише 200, адже інші поля заміновані. Оце ми засіяли 50 гектар пшениці, да, а зимою вже з'явились сходи після дощиків. Через дорогу посіяли ми ячмінь. Будемо сіяти сімочку, будемо сіяти там ще якісь культури, якесь просо будемо сіяти. Що будуть, на що буде ціна, на то будемо сіяти. А поки на цьому остановилися. Тепер будемо готувати почву на весну. Поля в основному доводилось розміновувати самотужки. Їдеш, як кажуть, в один кінець їдеш, не знаєш, чи вернешся назад чи ні. Дорогу розмінували, і десь проморгали міну. Тракторів стався жив, повредило зріння. Осталось 30% зріння у хлопця молодого робочого. Зараз, говорить чоловік, займається ремонтом техніки. Аби продовжувати справу, довелось брати кошти в борг. Каже, щоб самотужки повернутись до рівня 2021 року, потрібно приблизно 10 років. Тому є сподівання на допомогу від влади. Трошки солярки дали нам і 2 тонни удобрення дали на 2000 гектар землі. А це ми одержали від держави. Більше компенсації ніякої у нас немає. Начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай каже, внаслідок російської агресії на території громади було заміновано приблизно 20 тисяч гектарів сільськогосподарських земель. Фактично, десь порядку сотня, то навіть і більше по громаді були і одноосібників, і великих фермерських господарств. Агрохолдинги. На сьогоднішній день ми розробляємо програму відновлення і повоєнного розвитку Первомайської селищної територіальної громади. І одним із пунктів виконання цього плану є створення по нашій громаді ради фермерів. В такій коаліції будемо працювати, дослухаючись до їхніх побажань. Розповідає, намагаються допомагати насінням і добривами локальним фермерам. Заручившися підтримкою і ВІФПІ, Всесвітньою продовольчою програмою, і ФАО, і Карітас, ми допомагаємо нашим людям, які тримають мілке домогосподарство, також допомагати і ваучерами на відбудову. Різні ваучерні програми, вони були в грошовому еквіваленті різні, там від 300 доларів до 400 євро. Бюджет поповнювався податками із фермерських господарств, то десь відсотків на 30-40 надходження знизилися. За словами очільниці Департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олени Піскун, на 2024 рік вже сформований перелік сільськогосподарських земель, які підлягають першочерговому розмінуванню. Це приблизно 45 тисяч гектарів. Площа земель, яка потребувала обстеження та розмінування, внаслідок збройної агресії Російської Федерації становила майже 288 тисяч гектарів. На сьогоднішній день, за оперативною інформацією операторів минного розмінування, вже обстежено 104 тисячі гектарів і фактично розміновано 10,1 тисячу гектарів. Нині, каже Піскун, в планах і надання компенсацій постраждалим аграріям. Наскільки я знаю, вже наразі Укргазбанк розпочинає надавати кредити аграріям для проведення розмінування, а на наступний рік закладаються кошти у бюджеті на те, щоб частково компенсувати витрати, які понесуть аграрії внаслідок проведення розмінування. За словами Піскун, в 2023 році в області аграрії змогли зібрати 2 мільйони 300 тисяч тонн зернових культур, що більше, ніж торік. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини Миколаївщина.